Ось так у Черкасах реконструюють парк «Юність». Підрядники прибирають старі насадження, також прокладають кабель для освітлення і труби для поливу газону, каже виконруб Ігор Засенко. Розповідає, що ще тут зміниться. В парку замість старого асфальту буде нова плитка, ФЕМ, фонтан буде, 6 пергол буде, це такі бесідки для відпочинку. Зелені насадження буде дуже багато, 150 видів рослин і дерев. На період робіт у парку територію обгородили парканом. Черкасець Василь Грицанко говорить, раніше сюди приходив гуляти з онуками. Ми тут виросли, ми тут наші згадки, наші діти і внуки вже гуляли. Хочеться, щоб завершили найшвидше, щоб багато зелені було, щоб були фонтани, якісь були розваги для дітей. Черкащанка Олександра Петченко розповідає, хоче, аби огорожу в центрі міста швидше прибрали. Хочеться, щоб тут уже нарешті було гарно, щоб не псувало вигляд, щоб було гарно, щоб люди могли милуватися. Вартість реконструкції скверу – 15 мільйонів гривень, говорить директор підприємства «Дирекція парків» Андрій Куча. Плануємо завершити, хотілося б, звичайно, до жовтня місяця, а там, як буде видно, на це впливає дуже багато факторів, які погодні умови, там, і може бути на якісь там в проєкті, може, прийдеться якісь робити зміни там або ще щось, бо осени потрібно висадити тут дерева, які будуть після того, як буде зроблена інфраструктура вся, потім буде робитися висадка дерев, кущів, газону і так далі. Нагадаємо, підготовчі роботи до реконструкції скверу «Юність» розпочали в березні. Ось на цих кадрах ви бачите, як звідти прибирали урни та лавки. За словами виконроба Ігоря Засенка, тут встановлять два фонтани, замінять тротуарні доріжки та висадять нові рослини. Тетяна Недбайло, Олег Кураш. Новини на Суспільному. Черкаси.